Вітаю, дорогі українці! Сьогодні буде тортурувати Дмитра Пилипця з просвіти Харківської о етнічному нібито конфлікті українців і поляків, о резні, о морді волинським. Ну і, власне, тут ще хлопці з Пласту зібралися, і то теж буде знакова річ. То хотів спитати у пана Дмитро. Скажи, пане Дмитро, що то був за конфлікт такий дуже дивний? Бо поляці знайшли свідчення, документи, що перед вступом радянських військ Красної армії якийсь ватажок ООН УПА наказав знищити поляків, але перед вступленням Красної армії. Кліячківського, псевдонім Хуйм Савур, з червця 1943 року. Powinniśmy przeprowadzić wielką likwidację polskiego elementu. Przy odejściu wojsk niemieckich należy wykorzystywać ten dogodny moment do zlikwidowania całej ludności męskiej w wieku od 16 do 60 lat. Tej walki nie możemy przegrać i za każdą cenę trzeba osłabić polskie siły. Leśne wsie oraz wioski położone obok leśnych masywów powinny zniknąć z powierzchni ziemi. Polacy, Ukraińcy chcieli niepodległości. Jedni i drudzy nie wyobrażali sobie niepodległego państwa bez Lwowa, bez tego umownego Lwowa, bo oczywiście chodzi także o Wołyń i całą Galicję Wschodnią. Перед покиданням теренів українських німецькими військами, який сенс був тоді знищувати поляків для українців? Який сенс? Це делірус якийсь? Бо на ті часи було відомо, що це таке Красна Червона армія, що вона взагалі може робити з народами, з українцями те ж саме, що вона може зробити. Попросту розколовкувати, повести, знищити, як в тюрмі на Лонському в 39-му році. Це не евфемізм. To są konkretne działania. Jak w tюрmі na Lonskому w 39 roku, co one zrobili z tymi biednymi Ukraińcami w tej tюрmі? Zakatowali i z ОУН, i z ОПА люди знали, що це таке Червона армія. То як можна було ще знищувати поляків, до котрих ці бідні українці по приходу червоних військ могли піти пожалуватися і щось там поскорбити, і хто єдине ще це поляки, місцеве населення могло захистити цих українців. Ось, власне, хоч 2-3 слова скажи в цьому напрямку. Міжнаціональний конфлікт між поляками і українцями тривав насправді декілька століть. І події на Волині, вони просто були наслідком цих конфліктів міжетнічних. Але не можна сказати, що якщо був навіть якийсь наказ одного з ватажків, що це можна розповсюджувати на ставлення всіх українців до поляків. Мабуть, це якийсь поодинокий випадок і, знову ж таки, недоведений історією. Ну, власне, є ще документальні такі речі, що, розумієш, що ми східні українці, і то, що робиться на Заході українським, це стосується теж нас, східних українців. І ми так само відповідаємо за чини, за дії західних українців. Для того, що, наприклад, Кравчук каже, що це був етнічний конфлікт між селянами. Геноцид – це політика держави. Геноциду не могло бути, це була взаємна різня між поляками і українцями. Взаємна різня. Ві Львові так само повторюють, то до якого біса це був етнічний конфлікт, кому він був потрібен, бо поляки саме ледве ноги унесли з захваченої гітлерівцями Польщі, із Варшави, із Данська, їх привезли там і викинули на Волині, на Львові, на тих східних теренах, на кресах сході. До якого біса Кравчук? Там мог бути конфлікт, різня між, як би так сказати, між селянами, коли вони там жили душа в душу з українцями. Ну, трохи там щось там було відомо. Ну, що, скажи, що там Кравчук наговорив Дмитро такого? Який то конфлікт мог бути між селянами? Ну, скажімо так, там більше був соціальний, мабуть, конфлікт між українцями і поляками. Але він мав певне історичне підґрунтя, тому що були
роки, десятиліття і століття конфліктів між цими народами. Добре, це підґрунтя таке, але, ну і власне, Дмитро, закінчимо цю дискусію навчолі з нашим провідником української культури Тарасом Григоровичем Шевченко. Для того я кажу, що пацієнт, коли в дуже злому стані, то цього пацієнта не треба добивати. Як це робить світове суспільство, а треба розібратися в цьому пацієнті, а потім його вже добивати, судити або щось робити. Поляки нетерплячі розібратися в цьому. Хто цей пацієнт? Пацієнт – це ми, проукраїнське суспільство, котре бореться зараз з бандитською владою Януковича, москвітянським русифікацією і ексетера, ексетера. То, що зробила для поляків Катинь, то, що зробила повстанців Варшави, коли їх знищував Сталін разом з Гітлером, тому що не дозволило своїм же військам дивізії Костюшка, тим самим полякам, війти в Варшаву, залишив їх самих боротися. Тобі ж поки що пацієнт – це проукраїнське суспільство, котре відповідає за свої чини, як ми відповідаємо за чини західних наших братів і сестер, західних українців. Так само вони повинні не базікати там щось на свій кшталт, наприклад, що та це був якийсь там етнічний конфлікт між поляками і українцями за те, що їх тисяча років гнобили, і вони, як Гітлер прийшов, почали різати поляків. Ну це безглуздя, це не по-християнськи, і треба зробити люстрацію так само в ОУН і УПА на західніх теренах. Люстрація, ніхто ж не каже кидати брудом і грязю. Але потрібно для того, щоб і Західна, і Східна Україна була єдиним джерелом для християнської культури, як вони теж не заперечують і заявляють, бо це найліпше, що може чоловічество придумати. Для того теж скажи 2-3 слова, бо ти представляєш більш східну культуру, просвіта і ексетера так само. Я впевнений, що зараз між поляками і українцями існує певний консенсус і певна злагода. Українці є європейською нацією, і ми не маємо повертатися до так званого «руського міра», так? І поляки мають допомогти українцям долучитись до європейської культури. І, зокрема, історичні питання мають розв'язуватись із істориками, вони мають розв'язуватись на підставі справжніх документів, справжніх фактів, а не нав'язаних міфів радянськими якимись псевдоісториками. І, власне, цю розповідь, дорогі українці, закінчимо такою фразою, що все, що було совєтське, в часи совєтські, все це маніпуляції і фальсифікації. Для того і поляки це так само кажуть, як і ми кажемо, що все, що було радянське, історія, переписана політика, все це була містифікація і брехня звикла. То чому справи ОУН, УПА теж не можуть бути брехньою, фальсифікаціями і маніпуляціями? Для того ми закликаємо західних українців теж розібратися в цьому питанні, щоб це не падало багном на наші голови, на наші стосунки сучасні, щоб ми знову не жили при уряді попсутого Януковича і його банди кримінальних відморозків, як в Харкові, як в Донецьку, як в Львові, як і всюди. Для того нам потрібна якась нормальна історична люстрація, в котрій повинні брати участь і західні українці. Не тільки ми, але ми цю багнюку жремо, цей ганебний режим Януковича. Бо тут і зрада всюди. В Харкові зрада, в Б'юті зрада, в Батьківщині зрада. Всюди, де не плюнь, там зрада. Бо в цій зрадою ми і на день сьогоднішній живемо. Так що ми закликаємо західних українців, щоб вони теж не жили в зраді,
і не ходили в церкви, аби для галочки, а ходили за покликом душі, а душа – це насамперед тримання справедливості і постулатів якихось примітивних християнських. Дякуємо дуже, дорогі українці!